Вибух у приміщенні Білоцерківської реадміністрації на Київщині. На світанку невідомі жбурнули гранату у вікно на першому поверсі. Осколками посікло стекло, стіни і вікна. Пожежі не було. Ніхто з людей не дістав поранення. Охоронець, який чергував, відбувся переляком. Нині на місці працюють слідчі, повідомляє про службу поліції Київської області. Правоохоронці назвали інцидент хуліганством.